Всім привіт, шановні та тусі, це Чарупа, черговий стрім, присвячений третім героям. Після незабутніх перипетій в рамках Stand with Ukraine, третій сезон, сьогодні 8-й день, відбувся матч між Кешу та Лайтом. Ми це скажемо Товсикастово, так ось після всього цього зіграємо ще одну, або навіть декілька дуелек, якщо пролізе нам всім на... потіху, так, на фан та розраду. Так, Чарупа з'являється тут також, опонент у нас вже є, будемо казати проти неохомки. Так, ну давайте розпочинати торги. Потроху, вона трохи скучила за дуельками. Бо джебус, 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 джебус. Але дуель. Як то кажуть... рідненько сюди її. Та-та-ра-та. Так, рол 500. Цитаран. Так, що побуду грати проти неохомки. Змінимо опис. Тільки до себе файної гри. Побачимось безпосередньо вже в партії. Дякуємо навзаєм, пане Кирило. Гарно стріму. Данки усім, згадаю, файного вечора. Ракета з'єднання, привіт таки всім, хто приєднується до нас. Доброго вечора. З багатьма вже бачились. Вже здоров'я, Слов'янськ вітає. Привіт, Слов'янськ, Льорочек, вітанечки. Так, рам прибирає. Цієї пари Кастелік проти Причалу пропонує грати. Добре, давай це пограємо. Кастелік проти Причалу. Торги тут за касу ведуть. Чотири стоби за касу. Загалом. Давай віддамо. Чотири стоби. За колір він не може багато платити, тож колір ми маємо досить дешево викупати, до 1000. Що за 700, да? 400. 3400, на виходить. Плюса для червоного бричала.
Біллі, напевно, да, буде наш вибір. Так, скільки я там порахував? 3400? Завтра на 17.00 хотів би покоментувати Light Шум, я буду на студії. Ой, будеш на студії, я покоментую. Бачиш, не вигрібаю. Насправді, ну, воно б вигрібалося, але, блін, мені кожен раз, я наскільки розумію, треба, щоб от хтось зі мною сидів і, ну, типу, налаштовував, тоді, типу, все плюс-мінус працює. Бо сьогодні я навіть не знаю, як опинився в тій ситуації, коли в мене просто тупо поламались всі панельки, я не зміг вигрівати нічого. Завтра 17.00. Так, можна. Та тут не справа не в тому, тут типу, 3 дні багато. Трохи треба більше, ну, типу, в тому уваги тоді приділяти, не? Так чи інакше. Типу, заздалегідь налаштовувати кожен раз. Наче все вже зрозуміло, що робило, типу, посиділи, я зрозумів, як то робити, але все одно. Коротше, то вже ліричний відступ. Все вийшло, та й добре. Вбачаюсь там за емоційність, але, ну, типу, дупа палала нормально так в моменті. Завтра 17-та можна покастити лайт-шум. Так, що далі? Торги ми прописуємо 3400 для нас. Буде стартовий артефакт, ще торг пропишемо в описі на твічі. Ков 3400, ну, хомка на касі. Так, ну майже все готово, зараз ще яку ще нальємо, проп'ємо і будемо починати рух до того коника. Пам-парарарам. Нагадую, що буде, коли, ну, типу, дей-офф на турнірі, зробимо окремий стрім, присвячений дуельці, потестимо нову версію. Планував, насправді, ну, типу, на початку цього тижня, але бачите, типу, матчі один за одним, мабуть, тож. Зробимо це, ну, типу, у віконці, да? Буде то середа, може, четвер, подивимось, коли буде вільний день. Ну, а поки продовжимо грати П-версію. Як автопаті сьогоднішнього турнірного касту ЕСВУ. Так, і партія розпочинається. Червоний причал проти синього замку, бідлі проти Аделаїди. Бажаємо вдачі нашому опоненту, шановному пану неохомці, вам, шановні глядачі, приємного перегляду. Хай ця партія буде цікавою, і ми отримаємо від того задоволення. Понеслась. Опорик, Вольтер, вітальнички, дякую за сапку. 17 місяців вже з нами. Привіт, привіт. Там. Сіфт шел по дуель покатати. Блять, що за мошки, да? Ви тут звідки беретесь? Урва! Забіг в шахту, перевіряємо. Розставити це будемо. Поклікав не туди. Добре, що рестарти є. О, піратиків наролілі. Перстень, кручава гаєчка на місці, файно, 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 а що ми? Може спочатку знання трохи нам радимо. Та...
Початок найс, мені дуже подобається. Думаю, що буде далі. Але Кирило може заристити. Непоганий бункер, наш джойн. Плюсує. Добре. Все одно є сенс, не стрибати сьогодні, добувати ще можливо деревину, повертатись, бігти вже на вихід. Дерева буде, можна ще збудувати. Тут піратиків. Опа, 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 35. Найс. Шосте знання. Четвертий день спокійно вийдемо, заберемо родуще. Подивимось в хижу мага. Що там зверху показують. Так, час. Завтра, значить, лайт шум наплануються. На 17.00. Потік серф. Стропка тоді не було нам. Звідси треба стрибати. Поки що пас, не думаю, що не минуємо. Все зарано. Скарбницю можна насправді розбити. Та й велику можна розбити. Він ще по моралькам, да. Треба було, напевно, одненького відділити, ну, ще десь. Моралік нема файлі. Ця наче не страшна. Ай! На мінус 3. Ну. Неприємно, але не смертельно, да? Якщо б одненького відділив, може було б ліпше. Розвідка, друге слово, повчам. Те, що треба. Так, далі вистрибуємо на дорогу, прошу, вона у нас... Ну, вона одразу нам не потрібна. А, ось так, одна вона. Дипла одразу не потрібна. Що, не встигнемо сісти? Стигнемо, да, на останній муф, ідеально. Щось того, що охорони не було. Так, будуємо гніздо. Тут ще одразу будувати стайні без землі, не впевнений. Тому поки пас. З лігноми, та нормально. Багато досвіду отримало, розвідка є, файно. Все круто. Так, шостий день, це, я думаю, що буде теж гніздо тут. Так, що інакше.
ще це на... Вона насправді в іншому напрямку їхати. Хоча нічку хочеться, типу один ходить тут по... позбирати. Гарного стриму. Дякую. Опа, земля є файно. Файно, файно, файно. Те, що треба. А що, може тоді сюди треба втримувати чи що? Покачаємо землю. Не варто стані не надо, да? Дякую за сабочки, Волган, дякую за 5 сабочек, подарованных для нашего комьюнити. Удачно за вашу дутринку. Броник забираемся. Так, позбудуем Кузьму. Позбудуем Сидова. Змію допромовувати. Це ми ще дівчинку візьмемо ту змінку. Най буде. Що другий рівень ми тут отримаємо? Чи що третій? Не факт. Типу ми залишаємось тут виходить, да? Або набрати скриню. Ну, стучи, Олексо. Ні, я думаю, що воно варто, то добре, залишилось. А що тоді? Тут ще, типу, трохи досудно. Цих видав, щоб розгін був побільше. Файний початок, мені подобається. Волган, дякую за підтримку на 333 гривні, а також за савочки. Дуже-дуже приємно. Так, що мені...
Ну, а це по фарму просто. Блін, ну тут треба одинички, да, було взяти. Один нормальный, экспер земли маем, чудово. Так, завтра зможем останні, нас зробити бараки. Якось так. Ці там... Поки не треба цити. Зберемо кошти на викуп, на купівлю, можливо, повітря. Такий от старт маємо. На сьомий день, експерт з землі, другий рівень розвідки. Щиточок, яка шкіра, благо. Скриню на 20 піратів взяв, у нас джойн, одну змійку відбили. А одного птаха пофарбували. Мораль в порталі каже, ну це GG, на жаль. Тож буде не одна каточка сьогодні, з чим я нас всіх і вітаю. Відчи може бути Т5 юніти на ГО. Т5 юніти на ГО можуть бути. Це не всі, не весь спектр. Але Т5 це, наприклад, мінотаври, королі, наприклад, пітлорди, наприклад, могутні лічі. Що там ще чат, що забув? Куди, йо-моє, мораль в порталі може бути в будь-кого. Але жаль, да, що типу катка, старт потужний, цікава могла бути гра, але в опонента я не розморалився. Взяті нички і, ну, типу, на жаль, на цьому ця гра завершена. А, буревісники, до речі, так, ромопташки, може, будем. Та причали плюс поїхали. Ну торг за циту, я думаю, не дуже нормально. Два і чотири мені на мон. Номер 2. Ну, якщо він візьме причал, точніше циту, то так буде мідло номер 2. Насправді тут, ну, типу, багато хто причала викупляє. Мені просто цита більше подобається. Бажаю циту більш, ну, типу, стабільним замком. Пішов пан тварина, гешно причал, та ні, плюс 2 кашлас.
ГГшного причал, там на 1.7, коротше, другий рівень розвідки, третій рівень землі. Відбудовується стані на 1.2.1. Скриня на 20 корсарів, джойн, ну, типу, перший піратський. Ну, коротше, там все норм було. Нічка змії відбита, два персня на елік. Ну, коротше, нормально бідло було, нормально. А, це тобера. Точніше, причал бере, це взагалі по кайфу до нас. А там каштан, до речі, нормально, потужний трек. Каштани найс. Так, тепер Кирило будемо грати на причалі, ми будемо грати на цитаделі. Стоп, не шилдри, чого? Криліона. Стоп, Кашас. Дякую за аналітику, дякую за пораду. Ні, мені подобається грати на шиві. Мені, типу, поїбать, що там, блядь, мах, не мах. Шила мама, шила роз'йобу. Крильон смокче. Стоп, Терека бери, от таке, таке саме, да. Кустовірі тварина максимально. Тут. Так, ну що, все готово, будемо розпочинати Глехафе. Бажаємо, щоб ця катка була цікавою. І повною, так би мовити, щоб ніхто не залився. Рандомно то не впливав. Натягнув би тебе на... Ой, та що ти там, блядь, натягнув би? Що по Петесам, Кашас? Як справи? Коли на шашлики вже? Ролики розташовані, найс. Із бункера подобається. Мені бункер подобається. Він ще сюди ми не встигаємо. Але бункер прям непоганий, нам. Давай на плюс один перспективку. Мені подобається типу бункер розташовано. Без старту від хомки, мабуть. Зразу. А що ви такі? А що ви такі злі українці? Людина ж втекла або в Таїланд з Росії. Цікавиться, коли нас звучиться. Коли твої співгромадяни, Рім Бобо, перестануть вбивати українців. Я не думаю, що це буде найближчим часом, тому що ваше уйобське суспільство хворе. Навіть ті, хто тікають, як правило, живуть, блядь, в кайф своє життя і хочуть, щоб все повернулося, як було колись. Не усвідомлюючи весь масштаб піздеця, який ходиться тут. Якщо коротко, з такими повідомленнями сидіть на Таїланді та не висовуйтесь. А більш продуктивно, робіть все можливе, щоб боротись проти режиму хуйла. Підтримуйте Збройні Сили України і ніяк інакше. Не чекайте якихось нормальних відносин від українців, нормального ставлення. Але якщо ви самі хочете якесь адекватне для себе майбутнє, ви маєте то робити. Бо по-іншому ніхуя не буде.
І якщо ви не здатні дати відповідь на те, чи Крим, або чи Путін хуйло, або як ви взагалі ставитесь до всього того, і що ви робите, то вам тут не раді. І вам не ради ніде у світі, навіть якщо ви з'їбали у Таїланді. Відповідь вичерпана. Так, рестарт це був від неохомп, у нас один є. Те, що з'їбали зрашки, як на мене, правильно дія. Але треба не з'їбати, точніше, з'їбати і не сидіть чилить, а з'їбати і в'йобувати. Прям, ну, типу, частину себе віддавати, частину, блядь, свого, нахуй. Життя. Свого, блядь, доходу, свого, ну, типу, щось, якісь проактивні дії, щоб впливати на цей процес. А як правило, ті, хто з'йобують, вони такі сидять і чилять, коли це все закінчиться. І ще розказують, блядь, що їм не подобається відношення українців. Тому, блядь, ну... І так я дуже багато часу витратив на то. Нахуй. Нема земних праців, качас наїбав. Ну це мені вез буде нам. В тій хаті сюди було зрос. Ого, блін, такі собі джоїн. Рест. А там був ведмеді, типу, і циклопіки, та нахуй воно треба. Там, типу, ну і що, ну і клопіки. Учора тут такий злой, да-ла-ла-ла-ла. Так, шановні, давайте. Тему скіпати. Це дуже цікаво, насправді, ніц. Поміг просто так одразу, не? Що ви думаєте, що ви там на Таїланді пересидите, блядь, і українці тут за вас повмирають і дадуть частину території, щоб заміритись, цього нахуй не буде. Всі, блядь, межі пройдені. Російської Федерації в сучасному уряді немає існувати. Це нахуй імперія зла, ця хуйня, яка дуже багато зла принесла нам, всім нашим близьким, в тому числі без поворотні втрати. Мирного рішення не буде. Немає в курсі. Чому? Та тому що мирне рішення можливе тільки за військової поразки Російської Федерації, до того, що дуже далеко. Ці всі, блядь, перемовини, договорнички, переговори про те, що то, до чого йде. Ото хуйло, яке витягли, яке розказує, там, блядь, що їх наїбали знову. Давайте договарюватися. Страшні українці не хочуть договарюватися. Це все, блядь, охуєна казочка. Нам це ніхто не гонорує. Пам-парапам.
Так, нас наняв босс там. А що ми може тоді... Це правильно зробити. Одно типу стрибок завтра. Напевно, да. Типу тут нам треба мене якось так грати. Не робить, що треба буде знаходити, але... Збігаємо Вальгалу... Так от поїдемо... Скриня цікава... Давайте одразу її проб'ємо. Якийсь, типу, розмір охорони дивний. 9. Це удар піднімає. Стенку забираємо. О, суму зміняємо. Ну, що не можемо це прогнути. Центр машину. Не собавились, но не машу прямо. Просто рубів забрати це сісти на прямому на мірному випадку. Чи як? Чи ми можемо, наприклад, забрати і заночувати тут, да? Спробувати, не факт, що тут у нас зростеться, да? Не зростеться. Вистачаю, диви. Тут все кайф, треба користуватись. Але на птахів будуємо, тут поки нічого. Рана тікає на циклопів. На... Та клопів нам, от ви в минулій здачі, як у Кашас там, типу, здивався, що з рестарту, ви там запиздівся, та й, типу, не хотілося її ради.
А подивимось. Риженички. Паходненькі тут. Даблмана. Даблмана треба організовувати. Дайте по дорозі. Дають знов копіків. Вона дійсно натякає. Щось натякає, да? Зможемо стихії завтра купити. Теоретично. Птахів хоч щось нема, а де всі птахи? Одно там бачив, що там ще на файні. Ну а щоб втрачати день буде так зроблено. Так і пас. Так, університет, землю придбали і купили книгу. Добре. Сюди. Це 9 норм, лого пропонують.
Давай. Година манан. Тобто нашувати має тут. Година манан. Чи як? Виходиш так. Добре, ми тоді вниз. Номеромо це. Ось цим повірнемо, повернемось в азар, розгонщик. На Вальгалу, щоб теж запрещати деньку немовно на потім. Купуємо повітря. Пташек нема. Давай в зубці. А я не стиму. На, ну спробуємо. А що пробувати? Вони ж не працюють. Мана типу є на мене. Даня, чатик у тебе на Олександр, привіт, Юмбурге. Фер, бажаю гарної гри, забирати побільше птахів та чудики водички на шоу. Дякую. Щось поки в плані збору птахів у нас так собі, а? Опіки у нас сипає. Некроцентр ще нам не спонтали. Windows 2 в нас жодного птаха не пофарбовано, і бачимо тільки одне інкоди. Але досить багато скрин, да? Типу орки збираються. Поки на двох птахів відсвітив. Діплан. А насправді можна взяти, да, вже? На що там?
Ну, фарбу, ну, правда, як ми будемо будувати, я хз знаю. Поки взагалі не уявляю. Забираємо флакон. Забираємо сумничку. Добре, клопіків тоді на наступний тиждень плануємо, треба птахів все ж таки, да, нафарбувати. Тільки одненько взяли, давай 2-3, на... Смаральку проб'ємо. Треба будет на каче как минимум. И ранты за штрафом будет, потому что можно флай натиснуть. Варто не файно сказати, на що білосу наступило у нас. Так, від мене К2 знайдемо. Птахів мало лада. Клопіків прям багато, на, типу, ми всі прям засвітимо. Блін, це все на елбоці, ну... На ело катаємо. Не, цікаво, ну це не птахи, а от оце можуть бути птахи. Навіть враховуючи, що тут, типу, ребра лежать. Скільки взагалі мічок бачимо? Раз, два, непофарбованих. Не знаю, що робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Гітари, барабани, вже три пофарбовані, тобто всіх
ми клопіків бачимо. Обох ведмедів бачимо, а птахів ні. Птахів тільки три. Третю зараз фарбуємо, треба ще шукати. Не хочу знати, бажаю тільки рокабілі грати. На ще й діпла є ран. Бажаю тільки рокабілі грати. Все до сраки, ми рокабілі банда. Вечір добрий, Атасік, привітики. Звісно, ну, тобто всяко, ну, так. Не хочу знати, бажаю, чи то рокабілі грати. Забув про це, ну. Суточка, ну давай докачу вже повітря туди. Топ-топ-топ, як же вони топають? Давай, омрю поставимо. Каміння ми... Типу одненькі хлопіки з поводу постав. Ну нам треба птахів насправді, нам... Котрих ми не бачимо. Воно не заводно може бути. Тут одна нічка, одна там тут десь. Тут. О, прийшов якраз під своє замовлення. Бачите, як сервіс працює. Золото ховається. За замком. Сервіс? Па-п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 а
Ну чи можна, типу... Все ж таки спробувати, да, то зробити, то лутнути. Ну тоді ми птахів, да, нас шукаємо.
пошукаємо. Нема. Ну хоча б так, не знаю. Мало птахів, да. Але одне хобі допоставлено. Біблу знайшли. Так, а що там хомка? В центрі, не в центрі? В центрі, да? Хомка в центрі. Може нас запушити. Вона що тут? Вже тривав, вже не головніє. Вже промивається, ну. Пу-ру-пу-пу-пу-ру-пум. Ну, хочеться грейд сюди поставити, там типу хпшку додає, може в попу залізимо. Кікічін, привіт, дякую за сапку за 18 місяців. Сокам'я.
щось до моральки смачненько, але таке. Норм, гіганта теж б'ють чудово. Блін, стрільбу, напевно, нам було рано, треба було рано. Ну, така собі двійка, бо статів не дала. КЗХ норм, КО норм, книга В, точніше, книга вогню. Але, таке, ну... Втрати мінімальні, грошики отримали. Вовчиків. Тоже, напевно, краще це не треба, но... Але щось тут птахів не видно. Кулон крутий. Щось ми хочемо до неї мудрість. Ну, мудрість це актуально тільки, якщо б довго грати. Не факт, що Хомка нам дасть той час. Якщо Хомка дасть нам час, я думаю, що там без мудрості нормально буде. Загалом, типу, є діпла, що взагалі нам треба, ну такого глобального. Це що треба ми зловили вже, не? Захист варіативно. Той самий вогонь, до речі, варіативно. Може і без стрільби покатати. Синуть. Ще п'яна стрільба, краще за лідерство Огра. Диво ми тут лишаємо, знаєм. Блін, ложки морозотні ще. Блін, розташування нищих птахів таке, срада.
Ну, там, напевно, все одно треба бити. Ну, а що, типу? Кого з них краще, навіть хизи, тітосів. Захистом, ну, постріляють вони трохи, ну, хай постріляють. Дамо Джорік. Бити їх треба, не бити, це, типу, занадто повільно. Так, ми, типу, катаємо тут. Знов другим номером, 8 з 9 пофарбовано. Так, а 9 де лишилось? Туточки. А ні, воду варіативно, вода завжди плюс. Це я би девілів вибрав. А чо девілів? Одразу можна нарешті бронік тоді замрати, да? Геройська тварина, вітаю всі в чаті, вітаю стрімера. Це Нара, Пікс, привіт, які. То все поки долутиш, ну теж вірно, да? У нас монополи такі великі, ми не можемо кастувати тут всякі дощики і тощо. Це, до речі, повторно. Давай стрільбу, може, рілі вогонь сюди, не знаю. У воду краще за все, але воду нам не дають. Мудрість. Вдову, не вдову, вогонь або... Або що, або захист, не? Він же типу пушнути на нас може. Давайте, добре, це все про я десь бойовочку завершив хід. А цей сніг іде в героях для компенсації дурної спеки на вулиці, це зорі. А також тест на сприйняття. Хуй бонзай, да, давайте тільки вот такое робити. Блин, щось хизи навіть. З приводу, що типу дияволів тут простіше бити. Блять, курво. Ну, свак цей ебаний. Ну, картину номером. Так, тут без флая, у нас стрибок ТП. ТП бачимо. Це круто. Так чи інакше ми в центрі. Yeah.
В голове злые мысли, с ними не усну, просто живу. Ну і так. Будову недавно, але все зробило нормально. Корона важлива, багато мани даєм. Немножко пробили, забрали лати, забрали корону, забрали сілище. 34, до речі, гурки Титана. Тільки Ладіуса не вистачає. Слухайте, з КПХ у нас все добре стає, ні? Типу, у нас і магічні стати є, і типу... А, і армія, ну типу, не сказати, що вона прям видатна якась, але цього війська може вистачати на евакуацію. Ну, шановні, як після ігор на туріки, не захотілося час від часу вже пограти. Взагалі, зворотній ефект. Джебус така хуйня з-під коня, якщо чесно. Ну, типу, просто вкотре в тому переконуюсь. Тож наївна думка, що захотілося покатати до джип. Треба? Катаємо. Чи то по добрій волі? Ну, мається на увазі, якщо просто без івента, то воно мені не треба, на хіба. Награлись ті джеби, не цікаво. Я розумію, чому це цікаво для новачків, для тих, хто типу дивиться герої. Грати теж можна, ну, типу, комусь подобатись. Я награвся, мені не цікаво. Якщо ви думаєте, що тварина пограє його за... Ну, та ні, блядь. Ну, от сьогодні була катка, цікава катка. Ахуєнна, правда? Дуже цікаво, з інтригою. Олександр під думом благодійності раджу. Саме так. Під думом благодійності і не на джеб навіть. Ми погоджуємось, на, тому що треба то робити, тому що це дуже важливо. Все просто. Так, він в центрі знов там щось стрець, п'ятий день, жена. Так. Що воно мені вбило в залі? Типу вовків трохи, трохи цих. Давай. А сюди то вузько. Так, а що тут далі я купляти збирався, не знаю, давай він теж на все.
Ай, блядь, таймер. Таймер, таймер, таймер. Саша, ну басик. Не ставай. Треба перебіндити нам. В дельку треба втягувати, щоб таймеру не проїбатись. Не просідати таким чином нам. Насправді нам треба торговця, да, тут будувати. Усака ставити, продавати зайве. Блін, ще й розгін наїбав. Вже шостий, сьомий день. Засвітило. Так, ну типу скриня центральна нам не дуже цікава, типу ті вампосики ми некро поки не будуємо. Нас вдома непогано годують. Вже приємно, коли не ти граєш. Да ні, джепи прикольно грати і, ну типу, коротше, є в цьому свій типу прикол, але ну от тотальна джебусізація, це точно, ну, таке. Так, сюди ми маємо забіндити. Так, так, це типу двіка наша, на, двіка, двіка, одиничка. Пам-пам, нас не пушить, то номер сьогодні. Давай торговця, давай тут збудуємо риночок, тут маємо тут всюди, ну, продаємо свої. Один свій, другий, третій, четвертий, п'ятий, продамо це на бабки, збудуємо. Щось ми продавали, а лісу ніхуа нема. Класік. Мені сьогодні треба побудувати військово це. Блін, як його зробити? Топок нема. Топи треба. Бабки трохи качають. Ти що, гусака вчора не поставив погано? Сьогодні треба було циту будувати. Лордів продати на ринку праці. Ну, треба будувати ще для найманців. Воля понад усе. Циклопник по дорозі не взяти, це який? Циклопник це нічка мається на зіч, що тут ще типу центр дофарбувати треба. Який циклопник мається, думаю? Цей не брати, якщо ви про дом. Дорога – це наше все. Ще дві нички треба пофарбувати. Не пропусти ту атаку. Це не схоже на атаку. Типу поїбачно то, да.
Мінімалка, дякую. Помивав в акурат, але нам не вистачає, на, типу, бабосів, що вистачає. Трохи підтрейдимо, вистачить, а? Що від медика, напевно, не будемо замирати. Чому нам треба зробити так? Так, гроші є. Трохи руди дотрейдимо, та? Руна дерево поставимо від медиків. Так, а що трейдити? У нас нема що трейдити, типу. То, да. Ну, дофарбували все чітко, по бабкам тяжко. А Хомка тут немає, тут якось доїздить на нас. На перший погляд. Я думаю, що варто одразу вогонь купити, ні? Як думаєте? Який левел у нас? 18. Ну, типу, мудрість давали вже, да, скоріше все. Що нас може не влаштовувати? Тактика лідерства, типу, да. Типу, вогник надійно, плюс навіть якщо типу, нас спушать, у нас є вже книга. На якийсь навіть берс попущує, просто безумство відіграється, да. Безумство зі стрільбою, там якісь теж була тема. Бункері захист був. А де там хатка тут? Фарбуй центр, да? Слухайте, з діпою треба пробуватись на сайт одразу, я думаю. Так, то. Та давай вогонь будемо. Пограємо в вогонь, крути. Фул евація. Хіба ми вниз, да, поїдемо, щоб її можна через обеліск спробувати, не помушно. Де стоп? Де він? Він вже тут набрав, да, саме ще. Не знаю, ця некроскриня нам взагалі не потрібна. Ёбаный по голове, блять, архидевил из ногти. Станем.
Джойн мало. Руши нема топа на. Так, це якийсь бункер. Наш за бункер. Ну не наш, да. І не цей, на. Йо, да, бункер. На верхній хіба. Мені більше схоже на його бункер. Ну, в землю подивимось за наводи, да. А перегляд покажемо. Стані треба брати, та на другий день воно типу плюсове, думаю, воно. Ну, не знаю, як це робити взагалі, ну, типу. Каплюк теж треба брати, тому що це бабки. Ми тут типу зависаємо на хорик. Ну, мана нас вистачає. Чудовиська не в драконів конвертиться. Чудовиська конвертиться в скелетоні. В драконів конвертиться інші дракони. І як виключення, як виняток точніше. А це гідри, зміюки, причальські. Наші все там. Ну якось так треба, на там ще топа. За ними вже потім сходимо. Макси ніхуя собі, да? Ну то робити так чи наше. Звітам працювати. Це вже не хуйово. А може приджонітись, ні? Курви. От курви, блядь. Бля, такі джони смачні, пизда. На-на-на-на-на, бля, блискавка. Будую, Саша, будую. Норм. Так, кіпер. Не треба, не треба. Такі слова на твічі краще не вживати. Бана не буду, але відомо не буду вам, звісно, що. Ну, я згоден з тобою, до речі, згоден. Такі, блядь. Отопа файна насправді, да? Максі, це круто, багато бабок.
Та-ра-рам. Так, зазулянчики ще новим. Ховаємо стати. Ні, так це, типу, на двіку ми не перебінділи. На одиничку я навіть забільню, а що мальчик сандалети замалюємо там. Так, і ми на стайнях ще, а... Архів, давайте подивимось, до речі, джойни. У нас зараз армія не дуже сильна, це треба було з викупом дивитися все. І типу арти на кулак. Ну, не завжди, те, що треба, то до нас не хоче єднатися, те, що не треба, прям... З двох не хватить. Рінокс, дякуємо за сабочки, подарування нашій спільноті, чудовий за 5 штучок. Дячний вам. Може армія замала? Ні, так це ж... Питань нема. Просто... Могли б і захотіти. Армія мала, бачите? Так, обережно по мулам. Так, ну він типу не пушено, знаю, номер. Так, ну ріг доберемо, да? Ріг доберемо. Ще армію трохи взяв, може, типу, це на джойна повпливає. Зелених не задіпла помилка, а на хіба, ну, типу, в гостів... Ну, таке, можливо, можливо. Ну, зараз не до того танцор. Можливо, да. Нам ще, типу, некрото відбудовувати, відбудовувати. Але гости згоден, що так чи інакше можуть бути у нас. В армію. Помилка! Тренер, блять, сидить. Лакірок, ясно, діпла, помилка, все. Chat in fire. Типа, який прискіплює, десь бачить більшу армію, чи що? От я ж протеса. Моє улюблене. Діпла є, кашас, нема води, є вогник. Я там стою якраз на 400 протезера буде. Давай вдачу тобі. Азуріку, до речі. Чародії під стрільбу. Так, я до чого ліве його катати? Кустарі бобіння. Так, що там Кирило пофарбував селище, де він є? Тут. Це на почі можна, на, типу... Треба до утопу бігти, чи що? Серво. А щось ми до тієї до утопи не дістанемо, на... Чи дістанемо?
нормас файно. Стили біблу витягти на його боком. Аріс стоїть. Він прям в гості грає. Так, і що нам треба? Нам треба розтрейдитись, поставити риночки, не міняти на нейроворди, типу нормально вже побудувати нам далі. Що, і що не тупимо, Саша, не тупимо. Головне, не тупить. Ну і так, риночок тут. Сюди наче були корчма. Все, корчма. Дерево, дерево, руда. Виходить інферно, поки його там нема. Найс. Огрів не добра, тому що 25%, типу дорого воно коштує, але не треба за ним. Шла карточка. Похід джойні нам. Пара-ра-ра-ра. Опа. Чекай, чого пташок так мало на 1-4 щось. Ну тому що... А, в мене типу... Тому що... Нички... Всрато було розташовано. В мене було... На першому тижні 0 ничок. Тому що тільки одна в засвіті була, але я вибрав поїхати на флакс. А на другому тижні було 3, якщо я не помиляюсь. Оці ми дофарбували тільки на третьому тижні. Вона... Вона птахів стрибати, не відчув напругу. І каранда, не дали два карабаси нам такі, навіть одного не дали. Плюс трохи ми несли втрати на геошці, там типу орхідевіли били птахів. І десь ще типу орхідевіли вбежали птахів, ображали, да, ось тут на обеліску. В акробаса на таких це ж дефолт є. Про скілових 400 ПТС плюс гравців так, але не в шарубі. Так, він на нас... Він віддає нам, коротше, це на... Так, ну починаємо і фрітіть.
Випадково. Ха-ха! Який він. Який він беремо, що ми. Фан беремо. Перевзуваємось в інферно. Виходить, я відчув на програму. Не факт, що нам треба тіфрит, але на йому не знаю. Взяли пітів, типу, рілі можна над демонінням подумати. Якщо Кирило дасть нам, типу, час, якщо він не буде пушити, типу, ми закріпимось на інферно, почнемо там будуватись, а потім подімонів можна. Фофун, чом би ні. Демони тут все роз-е-будь. І хвалить протягуємо. Саме так. Розбучніли включили демонити. Ну, не було цього персня, поки еліка не було. КЗшка є. Коротше, еліка, да, не вистачає. А там можна і подімоніч. Подивимось. Мобі щось прилягло там. Поки воно пролагує, я на хвильку відскочу освіжитись, сподіваюся, що воно розлагає і дасть нам змогу це продовжити гру. Цікава партія. Подивимось, що з того буде далі. АФК на хвильку.
Оскар. Так, ну що, гра наче відновилась, Хонка Хуй. Ми теж готуємось до прийняття ходом. Ще трохи пропіяв і поїдемо катати на ньому. Шат, є хто у дельку, ну зрозуміло, така шас вже проплачених акторів набирає по оголошенню. Тож би стане танцора в 400 ПТС. Так, ну він типу не пуше, да? Чи де? Не бачу. Все ще не бачу. Шифри вивав. Так, нормас. Де на що тут без мана, да? 25 нормально, поки на тому. Треба на початку тижня, напевно, якось через стані зірати. Вони далекі, але тут є утопа. Демоніння. Вони панели тут не пропустити. Але я не бачив, де він на мапі. Трохи мене побентежить. Так, щит, дубина на кулак. На елік тільки флакон маємо і перстень бачили. Життя, здоров'я не бачили, кручаво, так? Так, тут топа. Тут ми дві топи взяли, ще одненька десь внизу, скоріш за все, так? Реально перевіряли. От типу, якщо він тут одразу сюди поїхати мене, да? Можна тут через... Так, центр з один номером. Mm-hmm.
Так, в мене дуже багато, треба вирази нам. Так, ну що, стані топка, плюс добрали ту ніку на кулак, нам залишається тільки корона. Блін, це взагалі як? 4 шолома? Я такого, блін, не пам'ятаю. Навіть в чарупи такого не пам'ятаю. Блять, гра, дякую тобі за контент. Стані забрала. Це єдині стані на мапі. Тут топа не затащена. Вона боться, до речі, да? Тобто він може забрати, якщо захоче звідси. Корона була на чорновинка, пам'ятаю, да. А зараз воно... Я не думаю, що прям дуже важливо. Тут корона була з перстом, наприклад. Да? Одразу забрати персон. Ближчий. Так, давай тут грейдики підбудовувати. Двіка вона проставилась, на жаль, нам тут уралик лежить. Вам нам помалю нам. Застава тут з клопіками. Так, кулак зібрали. Персня здоров'я не вистачає на еліксир. Антіберс тут був, теж треба.
якось. Чи треба знищувати можливі добори для OpenSAD? Ну, в теорії так, якщо, ну, типу, це зручно і це доречно. Можливі добори для OpenSAD, типу, дракона, мовно. Ну, архів завжди, типу, можна, не треба. Знаю. Вален грає зараз, типу, в центр, да? І це сильно, тому що некер, ну, типу, сильний центр, можна зробити файний стек гостів. Так, Дейн я не бачу. Які клітинці чат на ці? Чи ні? Чи на ці? Наче правильно стоїмо, не? Та нічого, якщо ще раз кажу. Ну так. Ні, так а що, ну наче вірно стоїмо. Гідри це типу гости, мовно, не? А що нам взагалі Грааль дає? Просто на базі поставимо, щоб бабки качало. Якісь цікаві варіанти ми можемо придумати. Таке, в рампі на цей, на удачу. А удача вона типу перманентна хіба, я не пам'ятаю. Ну так типу нам приз буде давати на філовий. Та ні, неділя без сценарію мені точно не подобається. А яке не ставили пішло? Да ніяк я не пішло, ми тільки його розкопали. Ставити будемо на базу сюди.
Мені спільнота з цим. Так, ну треба центр ще типу на розвінувати. Перманенти, я думаю, що краще все ж таки, типу, привіз. У нас два привіста буде, якщо до кінця ради. Ну я ж попросив нормально. Добре, добре, дай буде так. Елік є. Норм. Ну що, чат, демонім? Не сказав через слово. Ну там, треба було попросити. Плюс хоче нас запушити в якийсь момент, хай приїздить лол. Зустрінемо як треба. Ну, типа надійно граю ставимо. Тут нас ніколи він не бронює. Ну, там у вас сумнівець. Так, на двійку треба щиток поставити, не знаю, поміняти. По суті, ми навіть можемо просто поставити цей і, типу, навіть віддати йому цю базу. Так, то та. Цей джойн, да, типу, можна було вбити, що це, типу, його джойн, умовно. Ото таке. А, так, тоді одиничка у нас буде не така, у нас буде бойова одиничка. Нам треба це, нам треба це. І корону, да, да, да.
Так, єдине, що треба все докупи, навіть забрати тайми. Ой, бля! Підставився на здобити мову зараз. Він мене бачить, напевно. Ну да. Ненадійно зіграв, зараз нас за це покарають. На мінус мільйон нам. Вітаю, слава Україні, слава ЗСУ. Олександр Твіч, привіт, які. Ну, чат, вибачайте, не до контролів. Під бустом, по-моєму, купити саме сьогодні. Блін, шкода. Кайфова гра була. Бо таймер задушився, забатився на аренку, не встиг відтепитись. Але от... помилка, да? Помилка, за яку нас карають, все справедливо. GG. Не до контролю, да. Ну, звісно, тут не про арену, тому що ми не готові тут до фіналки. Кода, але також, також трапляється. Рейлак, привіт, який. Гарного вечора назаєм. Не подімоніли, граль поставили. Наскільки там армії ще сидить, це пизда просто. Ще буде, ні. Ще буде завтра. Продовження завтра. На сьогодні це кінець. Ще й дабл демез буде, серйозно. Такі у мене, як вона мам. Блін, ну, покараний, нас сам віддав катку, що сказати. Буває. Удачу. Кастанули, можна визнавати свою поразку. Мінус 43 по вчам. Ну що, рідненьке 500 ПТС літа, дякуємо за гру. На. Just a handful of dirt. And the flower. Ну, типу, треба встигнути, те, що я там погано клікаю, це мої проблеми, да? Армії мільярд ще сидить. Типу... на ньому ще й на розгоні стоять. Ну. Дякую за гру. Да.
Ну, правда, теж ми типу довго дімоніли б ще, да. Ні, ну грали, типу, вдовго все одно відіграється так, як треба. І демонія нормально була, да. Ми, типу, якраз за умовно за тиждень стек би зробили крепкий. Що сталося, підставились під атаку і опонент нас вбив. Не доконтролив по таймеру. Сталося труби зносився. Звісно, що через таймер був. Ні, Хомка, в мене був хитрий план, я йому притримувався. По таймеру задушився і все дало свої результати. 10 нічок. Блін, ну драконів Вацька було б, да? У Ваця під клон, то й... Цікава фіналка мала буде. Ну, щоб не підставлявся, типу, бази мене вибити нереально з дому, на. Типу, грали б до кінця, там би було понад 100 драконів. Оруч друге плече. Таке. Стоїмо до останнього чат. Дякуємо за гру, дякуємо за увагу. Давайте подивимося, що по таймінгу є неохомком. І підемо відпочивати. Сімдесят птахів, нормально. Уже з цим нападі. Чотири шолома. Бачили таке? Аж би воно. Чуть яке якось цих артів. Чисто набор артефактів Чаруди. Пам-па-па-пам! А взагалі? А взагалі? Ну, типу, глобально, напевно, байтитись не треба було на Демоніні. Ну, типу, якщо серйозно думати, ну, типу, про... Хоча ну як не байтитись, типу в нас стек вже типу фрітів, на... який прям нормальний стек. В некро перебудуватись не... Ну, типу, не на часі, типу некро нас взагалі не цікавить, грати тільки рідну армію. Чи не била вчора мати Тарас? Не сварила, що з козаком говорила.
не поїхали дімою на. Гран вже викопали. Де подівалась? Такс. Коротше, якось так би воно було. 150 демонів за хід. Але тут таке, да, трохи подемонили. Демонстраційний режим. Але не так сталося, як гадалося. Дуелька дуже вибалила до уваги, контролю по таймеру. І ми з цим не поралися. Опонент скористався нагодою. І все правильно зробив по крафтову шарупу. Дякуємо ще раз знайомці за гру. Дякуємо вам, шановні глядачі, що ви тут дивились. Так чи наше, сподіваюся, що вам сподобалось. Карточка була цікава, гра, але як викопали, поставили. Дімоніть не подімоніли, але так чи інакше. Наступного разу, да. Добре. На цьому все на сьогодні. Кілька сезона. Арфи нет, возьміть бубін. Так, Хомка пішов там в БГ катати, да? Так, танцора щось не бачу, щось він теж там. Грав да не грав. Чо собі, сір Альфред катає? GC проти Касла. Чи ж просто кат проти Касла Кіпера? Щось новеньке. Вийди, кохана, я працею зморена. Ви розумієте, що це не вокал, це ескіз к вокалу. Кусай хвилиночку, бай! Так, що можна вам запропонувати? Отже, Нахомка грає в БГ, по героям є Сіранфіт, який котре катає проти кіпера. Це з наших глядачів. Стрімер Волочок, судячи зі всього, так? Можна молодого підбустити. Сталиться в полі туман. 9 фоловерів Повчан. Окрім того, що є. Dota 2 від Тайтаке. Братику грає в Games and Demos. Не знаю, що це розділ якийсь. Типу обговорення, да, ігор якихось. Виставка таке інше. FIFA від Йожика є. Листя поїздливо тремтить. Мозозденками та бетками. Зрос. А
аж до стінки сам на руках донесу. Ого, Сіра, подушу його. Вольтер, тобі шуму замало. Давай тогда молодого підпустимо сьогодні. Дякуємо за увагу, дякуємо за вашу підтримку. Нагадую, що завтра на останок давайте покажемо ще раз зочок сайт СВУ. А вона палки мов жар. Будемо прощатись. Але ненадовго. А вона палки мов жар. Так, що нас цікавить, сіточка, да? Інформація ще не оновлена. Але є попередня інфа про те, що завтра буде матч Лайта і Шума о 17:00. Якщо, да, по технічним причинам нічого не відміниться. Сподіваюся, що все буде добре. А анонси, як завжди, можна перевіряти на цьому сайті. Також слідкуйте за анонсами на каналах, в соцмережах Фогі, Кешаса, Чарупи, Гравців. Приходьте дивитись то наживо, а також, якщо ви пропускаєте, не забувайте проглядати повтори. Всі повтори можна знайти тут. Як правило, то Ютуб, Фогі або Чарупи. Ну і не забуваємо про донатики. Закиньте копійчину, хто ще того не зробив, або, можливо, хоче ще трохи докинути. Дякуємо всім добрим людям, хто долучається до того. Серденько. Блищить український тризуб. Ну і файна пісенька під кінець. Бажаю тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких. До завтра. Засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дуб, на білі, як день вишиванці, блищить український тризуб.